Демонструє дітям 3D-моделі вибухонебезпечних предметів та на власному прикладі розповідає про їх небезпеку. Так тепер працює чернігівський сапер Олександр Борисенко, відомий як Кракен. Ми виїжджаємо по області, по місту Чернігів, по району, розказуємо дітям, громадам, ну, всім людям, які не мають відношення до того, що хто розбирається в вибухонебезпечних предметах, то ми розповідаємо, як вони можуть виглядати і що може собою представляти даний якийсь предмет. І якщо людина знайшла його, то що треба робити для цього, щоб уникнути травми або, не дай Боже, летального сходу. У грудні 2022 року під час відрядження на Харківщину Олександр підірвався на міні і втратив частину лівої ноги. 4 місяці чоловік провів у лікарнях, потім протезування в США та реабілітація в Україні. Повернутися до розмінування сапер нині не може через те, що на його протезі є металеві частини, які можуть створювати перешкоди для металошукачів, з якими працюють його колеги. Тому зараз Олександр навчає дітей та дорослих правилам мінної безпеки. Люди спочатку до цього відносились якось, коли приїздиш, там починаєш розповідати, то вони так скрізь вуха пропускають. Але коли я наводжу приклад своєї ситуації, коли я підірвався при виконанні обов'язків, то вони вже починають до цього ставитись дуже серйозно. Тому що я показую, чим це може закінчитись, і розповідаю також історії, чим це погано закінчилось для моїх колег з інших областей, які, на жаль, загинули. Каже, попередня робота йому подобалась набагато більше. Проте ця допомагає застерегти від небезпеки якомога більше людей, як дорослих, так і дітей. Я також зараз розумію те, що хоч це і не те, чим я хотів займатися, але після того, як я почав працювати на класі мінної безпеки, я розумію те, що якщо я не можу знешкодити деякі боєприпаси, я можу розповісти людям про те, що відбувається, і тим самим вберегти життя людини, яка прослухала, що потрібно робити в даний момент, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет, і тим самим вона вже буде мати якусь інформацію, коли вона його побачить, що не треба нічого робити, і що потрібно робити, коли вона знайде, і тим самим вбереже собі життя і здоров'я. Тому я вважаю, що це дуже великий також внесок для того, щоб траплялося якомога менше випадків травмування або гибелі мирних людей. Першочергово рятувальники мобільного класу виїжджають у громади Чернігівської області, які під час повномасштабного вторгнення були під окупацією російських військ. Після свого відходу росіяни залишили тисячі мін та снарядів. Нині вони у селі Макіївка, яке у лютому 2022 року окупували російські війська. Піротехніки обстежили всі наші території, які були окуповані, але й пізніше, згодом, з часом, ми теж знаходили небезпечні предмети, які були так сховані, що неозброєним оком їх неможливо було побачити. Звичайно, увага найбільше в кого сконцентрована – це в дітей. Це дуже корисно. От такі класи безпеки, вони бачать цю зброю тільки в інтернеті, а тут сьогодні на муляжах почули дуже багато цікавої інформації. Під час лекції розпочинається повітряна тривога, і всі переміщаються в укриття. Увага! Повітряна тривога! Всім пройти до укриття! Там, окрім теоретичних знань, спеціалісти ДСНС дають дітям також приміряти своє спорядження. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.